Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Ольга Рибак. Обласний штаб супротиву сьогодні формуватимуть на Хмельницькому майдані Незалежності. Для цього на головній площі області зберуться представники кількох організацій Хмельниччини, які виступають проти формули Штайнмаєра. Про це Суспільному повідомив голова обласної спілки інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини Володимир Шрубковський. На місці працюватиме кореспондентка Суспільного Анастасія Збродова. Подробиці дивіться о 20:30, а також на нашій офіційній сторінці у Фейсбук. Далі коротко про головні події цього дня. Позачергова сесія Хмельницької обласної ради відбудеться наступного тижня. Кожен десятий призовник з Хмельниччини непридатний до строкової служби. 60 учасників взяли участь у Хмельницькій міській спартакіаді серед вишів з кросу. Позачергова сесія Хмельницької обласної ради відбудеться наступного тижня. Депутати зберуться, аби підготувати звернення до центральної влади через формулу Штайнмаєра. Про це повідомила керуюча справами виконавчого апарату обласної ради Валентина Поліщук. Вона додає, наразі з депутатами усіх фракцій узгоджують дату, аби на сесії була присутня максимальна кількість народних обранців. Як пояснюють своє рішення щодо скликання позачергової сесії присутні керівники шести фракцій, далі у сюжеті. 1 та 2 жовтня до обласної ради надійшов лист із закликом зібрати позачергову сесію депутатів обласної ради, каже керуюча справами виконавчого апарату Хмельницької обласної ради Валентина Поліщук. Перше звернення – це було звернення низки громадських організацій Хмельниччини. І друге звернення – це звернення фракції політичної партії ВО «Свобода» в обласній раді. Питання щодо проведення позачергової сесії, там низка питань, які зараз обговорюються в суспільстві, які актуальні. Та інформація, яка в нас є на сьогодні, ми бачимо, що це капітулянська формула, яка ставить під загрозу існування держави України. До нас, як до політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», почали звертатися громадяни, громадські організації з тим, щоб Хмельницька обласна рада дала належну оцінку подіям, які відбуваються в Мінську і які прийняла влада в місті Києві. Я переконана, що сьогодні органи влади мають почути народ України. Сьогодні не можна робити помилок. Сьогодні кожен крок має бути виважений. Ні кроку назад, ні жодного метру з даної території. Не може бути ніякого голосування на цій території, яка зараз не є контрольована. І, повторюся, з ворогом не домовляються, ворога знищують. Депутати обласної ради, принаймні керівники фракції, одностайні в тому, що це є здача національних інтересів, це є легітимізація певна тих процесів, які відбувалися на сході у нашої держави. Тому, відповідно, буде напрацьоване спільне рішення і позачергова сесія, яка відбудеться наступний понеділок або вівторок, проголосує як звернення до президента України. На позачерговій сесії будуть складати лист звернення до президента України, каже Олександр Драган. Звернення наше буде складатися з того, щоб було всестороннє обговорення з народом України, з громадськістю того, що буде прийматися в Верховній Раді. Це перше. І по-друге, якщо там будуть в цьому законопроекті будуть речі, які є неприпустимі для людей, наприклад, які воювали, брали участь у війні, речі, які є неприпустимі для сиріт чи родичів людей, які загинули на цій війні, для всіх свідомих громадян України, для всіх свідомих українців, то я думаю, що треба, наша оцінка буде крайньо негативна і різка по відношенню до таких речей. Валентина Поліщук каже, депутатська фракція Аграрної партії України повідомила, що вони в столиці, тому були відсутні на нараді. Наразі всі підтримали, хто був, а це було представники від шести фракцій, підтримали проведення саме позачергової сесії. А ось що додати, для того, щоб правильно визначити той день, коли Рада збереться, це 83 депутати, ми будемо попередньо визначатися з явкою. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Нагадаю, хмельницька волонтерка Тетяна Юзепчук повідомила, що аналогічний текст звернення від громадських організацій отримала Хмельницька міська рада. Проте, як з'ясували наші кореспонденти, у Хмельницькій міській раді ані в прес-службі, ані у відділі сприяння діяльності депутатів нічого не знають про лист звернення від громадських організацій про скликання позачергової сесії. У прес-службі відомства, джерело яке не захотіло називатися, повідомили, незважаючи, що поки звернення у міській раді не бачили, 9 жовтня відбудеться чергова сесія міської ради, де планують обговорити питання щодо формули Штайнмаєра. 20 депутатів Кам'янець-Подільської міської ради одноголосно підтримали вимоги до президента Володимира Зеленського на позачерговій сесії, яка відбулася сьогодні через погодження тексту формули Штайнмаєра. Про це повідомив керівник Хмельницького штабу Національного корпусу Єгор Денисов. Серед основних вимог – не допустити надання особливого статусу окупованим територіям, запровадити воєнний стан у прифронтових територіях і блокаду тимчасово окупованих територій, розірвати усі договори з Російською Федерацією до повної деокупації нею всіх українських територій, притягнути до кримінальної відповідальності та позбавити громадянства усіх, хто зрадив українську державу, домогтися підтримки від держав, які декларували Україні безпеку та недоторканність її кордонів в обмін на відмову від ядерної зброї. Кожен 10-й чоловік віком від 20 до 27 років, котрого призивають на строкову службу, з Хмельниччини не проходить медичну комісію за станом здоров'я. Про це розповіла лікарка, член призовної комісії Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату Олеся Панченко. За її словами, молоді люди мають проблеми з опорно-руховим апаратом, зором та хворіють на гіпертонію. 20-річний Дмитро Мазур – мешканець села Райківці Хмельницького району. «Я був не впевнений, що пройду медичну комісію», – каже хлопець. «Мені прийшла повістка, я її висів у воєнкомат, а й хочу потрапити в спецвійська. І, мабуть, підпишу контракт після служби. Служити я хочу, йти служити. І тут, коли комісію проходив, то були сумніви, що не пройду, бо в мене з зренням проблеми. Але все добре, прийшов комісію». За словами члена призовної комісії міського військкомату Олесі Панченко, під час весняної призовної кампанії медичний огляд пройшли 3473 призовники. Найчастіше зустрічаються проблеми опорно-рухового апарату – це плоскоступі, сколіози, які вже несуть за собою порушення функції цих органів. З них непридатними виявлено 317 чоловік. Тобто кожний 10-й непридатний до служби в армії за станом здоров'я. Під час весняної призовної кампанії до військкомату наз'явилося 2800 призовників, каже начальник відділення військкомату Сергій Чорноконь. Всього ж з міста Хмельницький Хмельницького району до призову підлягають 3960 хлопців, каже пан Сергій. За його словами, це молоді люди призовного віку 20-27 років. Згідно указу президента України, розпочався призов на строкову військову службу в Хмельницькому об'єднаному міському військкоматі. В прошлому році планове завдання на Хмельницький об'єднаний міський військовий комісаріат був 170 чоловік. Цього року планується призвати до війська 154 чоловіка. В рамках осінньої призовної кампанії 2019 року до лав ЗСУ з Хмельницької області планують призвати 590 юнаків, каже начальник прес-служби Хмельницького обласного військкомату Олександр Севастіанов. Із них 365 чоловік піде до Збройних сил України і 225 чоловік піде до інших військових формувань. Це, зокрема, 175 чоловік піде до Національної гвардії України, 25 піде до Державної спеціальної служби транспорту і 25 до Державної прикордонної служби. За словами Олександра Севастіанова, на обліку в області 20 тисяч призовників, з котрих 9 тисяч ухиляються від призову. За статтею 335 Карного кодексу України покарання за ухиляння від строкової служби карається обмеженням волі до 3 років, додає Олександр. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Тимчасово виконуючим обов'язки начальника Летичівського відділу поліції Головного управління Нацполіції призначили Дмитра Гаврилюка. Про це розповів старший інспектор сектору комунікації Головного управління в Хмельницькій області Олег Поворознюк, посилаючись на відповідний наказ Головного управління. За його словами, також тимчасово виконуючим обов'язки Дерижнянського відділення поліції призначено Руслана Футорного. Крім цього, тимчасово виконуючим обов'язки Зарічанського відділення поліції Хмельницького міського відділу призначено Юрія Ладанського.
Завтра об 11:00 відбудеться відкриття 3-го літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум», який триватиме до 6 жовтня у Хмельницькому. Про це розповіла директорка фестивалю Тетяна Родіонова. За її словами, це єдиний в Україні фестиваль, присвячений художньому перекладу та приурочений до Міжнародного дня перекладача. Перший захід в рамках фестивалю – екскурсія інсталяціями київського художника Антона Логова, які спеціально встановили на майданчику біля торговельного центру «Дитячий світ». Ми говоримо про співпрацю як в сфері літературній, між перекладачами, між видавцями, редакторами і так далі, учасниками та процесу, так і про співпрацю між різними митцями, між різними творцями певного мистецького продукту. Очікуємо теж цікавий формат – це такий літературний реп-проєкт Григорія Семенчука «Брат». Буде проєкт Сергія Жадана спільно з музикантами Євгеном Турчиновим і Олегом Кадановим, який називається «Лінія Маннергейма». Проєкт фестивалю «Транслаторіум» реалізовують за підтримки міського управління культури. За словами начальника управління Артема Ромасюкова, поступово йшли до того, щоб якнайбільше заходів фестивалю проводити для широкого загалу. Заходи будуть відбуватися і в міському будинку культури, і в монотеатрі КУТ, тобто в наших міських закладах, в закладах культури підпорядкування обласного, це художній музей. Ну і найважливіше те, що в принципі фестиваль вже вийшов на вулиці. Ми вже відкрили інсталяції Антона Логова, тобто ми так поділили, скажімо, фінансування цих інсталяцій між управлінням і фестивалем. Але і принагідно зазначаю, що вже вдруге цей фестиваль підтриманий Українським культурним фондом, що є також дуже важливо. Вхід на події фестивалю вільний, окрім тих, що відбуватимуться у художньому музеї. На майстер-класи потрібна попередня реєстрація, додає Тетяна Родіонова. Нагадаю, суспільний мовник ЮА «Поділля» – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум». Під керівництвом швейцарського диригента гратиме академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Про це розповів диригент оркестру Сергій Рабійчук. За його словами, до складу концертної програми «Сторіес» входять музичні твори епохи романтизму та імпресіонізму. У великій залі репетиція академічного симфонічного оркестру. Диригент Марко Мюллер зі Швейцарії. Він вшосте приїхав до Хмельницького, аби попрацювати з музикантами Хмельницької філармонії. Про свого західного колегу диригент академічного симфонічного оркестру Сергій Рабійчук каже, він відомий в Швейцарії диригент. Він весь час знаходить якісь цікаві програми, твори, які в нас не виконували ще з нашим оркестром. І організовує часто різні програми цікаві і виконує їх. Ну, його зацікавив наш оркестр завдяки тому, що є певний високий кваліфікаційний рівень. За словами Сергія Рабійчука, академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії разом із Марком Мюллером двічі гастролював у Швейцарії. Ми їздили в Швейцарію перший раз у 2015 році з камерним оркестром, де мали сумісний концерт з музикантами з міста Ольтен і Фільмерген. І цього року, в травні, ми їздили з симфонічним оркестром, де сумісно в Лауфенбурзі давали концерт з швейцарськими музикантами. Це дуже цікаві проекти, співпраця з іноземними музикантами – це певний досвід і для швейцарських музикантів, і для нас. Щодо концертної програми «Сторіс», то Марко Мюллер каже, вона буде складатися з творів кількох композиторів. Ця нова програма буде складатися з творів Моріса Равеля, Мануеля де Файля, Миколи Римського-Корсакова. Буде називатися «Історії». Кожен з цих творів має певну якусь свою історію. До прикладу, музика Антоніна Дворжика – це музика про відьму, вона дуже цікава для дітей. І це певна така казкова історія. А
Асистіми екстрем шпану на Хмельницький цукор. У Хмельницькому в мене є багато дуже друзів серед музикантів, серед диригентів. Для мене дуже приємно співпрацювати, досягати певних творчих успіхів з цим оркестром і з цими людьми у вашому місті. Концерт відбудеться 6 жовтня о 17-й годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 60 учасників взяли участь у Хмельницькій міській спартакіаді серед вишів з кросу. Змагання відбулися на території Лісогринівецького лісу. Подробиці у сюжеті Андрія Гуменного. Всього на спартакіаді з кросу представлено 6 забігів, каже головний суддя змагань Леонід Рибак. Дівчата в нас змагаються на дистанціях 500 метрів, хлопці змагаються на дистанції 1 кілометр. До змагань з кросу є декілька вимог, каже Леонід Рибак. Згідно правил, чинних правил з легкої атлетики, змагання з кросу це біг по пересічній місцевості. Обов'язковою умовою проведення таких змагань має бути покриття. Це або ґрунт, або піщаний ґрунт, або трав'яне покриття. Ну, в Європі проводять і по болоті біжать. Ну, спортсменам заборонено, звичайно, є правила, заборонено штовхатися, заборонено зрізувати дистанцію. 15-річна Вікторія Данькова здобула перше місце у своїй категорії. І що вона каже, в лісі їй бігати краще. Комусь краще на доріжці, бо це різина, і хтось більше любить на доріжці, а от кроси – це такі більш великі дистанції, і мені вони більше підходять. Вікторія більше покладається на власні сили, хоча у прикмети також вірить. Були такі прикмети, що потрібно вдівати такий одяг, коли виграєш на змаганнях, і такий самий образ, але вже якось більше налаштована на те, що головне правильно тренуватися, от тоді буде великий успіх. Дівчина займається легкою атлетикою вже 5 років. В майбутньому хоче робити це професійно. Поки що хочеться, ну так як для всіх, стати чемпіонкою України, а потім вже відбиратися на чемпіонат Європи і пов'язувати далі життя спортом. На спартакіаді представлені спортсмени різного рівня підготовки – від аматорів і до професіоналів. Для Владислава Мартонюка ці змагання є одним етапом підготовки до чемпіонату України. Тренуюся вже зі школи, вже десь років 6. Часто виступаю на чемпіонатах України. Був багаторазовим призером і чемпіоном України. І зараз готуюся до чемпіонату України по кросу. Владислав Мартинюк ділиться. На змаганнях однієї фізичної підготовки замало. Потрібно ще правильно вибрана тактика. На початковому рівні можна, але якщо хочеш розчитувати на більші результати, на кращі, то потрібен вже тренер і потрібен план, бо просто так бігати нічого результатів сильних не буде. Наступне змагання з кросу Хмельницького відбудеться 12 жовтня. Це буде відбір на чемпіонат України. Давай, фінь! Андрій Гуменний, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться вже о 20:30, а також на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!